Сьогодні Міжнародний олімпійський комітет має ухвалити рішення щодо участі збірної Росії в Олімпіаді 2018. Існує ймовірність, що МОК не допустить команду з федерації до ігор, які в лютому стартують у південно-корейському Пхьончхані. Всесвітнє антидопінгове агентство звинувачує російських атлетів у масовому вживанні допінгу. Торік голова комісії представництва Річард Макларен підготував доповідь, у якій довів, що програму вживання спортсменами допінгу у федерації контролювали спецслужби та органи влади.